Ви купляєте дорогі добрива, стимулятори, буквально танцюєте навколо горщика, а орхідея видає лише 2 квіточки. У той час, як у сусіда, який про добрива і не чув, орхідея завалена квітами. У чому ж секрет? Це жадібність самої рослини, чи ми просто не дали їй те, що насправді важливо? Сьогодні розкриємо таємницю каскадного цвітіння. Вітаю всіх глядачів на каналі Орхідея вдома. Я Станіслав, і сьогодні у нас з вами відеовідповідь для нашої глядачки Наталі Морозовської. І пані Наталя запитує, чому одні орхідеї квітнуть каскадом, а інші по 2 квітки. Чи винна світла, чи добрива? Питання супер. Давайте розбиратися простою мовою. По-перше, друзі, подивіться на паспорт квітки. Зазвичай пишуть на горщику жовтим, іноді білим кольором. І коли ви зможете ідентифікувати, що у вас за сорт, вам буде простіше. Тож, є сорти-трудівники, так звані мультифлори. Вони за своєю природою ростуть букетом, і у них це в крові. А є великі стандарти. Вони беруть не кількістю, а розміром кожної квітки. І якщо ваша орхідея закладена бути скромною, то каскаду не ждіть, його не буде, скільки б ви її не кормили. Але якщо вона раніше цвіла пишна, а тепер жадібничає, то треба шукати причину далі. І як я вважаю, то перша така головна причина – це може бути світла, бо світла – це енергія. І, Наталя, ви абсолютно праві щодо досвідчування. Світла – це їжа для орхідеї. Без нього в неї просто немає сил вигадувати багато бутонів. Але тут важливий момент. Не обов'язково купувати дорогі рожеві фітолампи. Мій власний експеримент показав, що звичайні світлодіодні LED-лампи холодного білого світла справляються не гірше. Головне дати рослині хоча б 10-12 годин, але я даю і 12-14 годин світлового дня. Немає світла, нема каскаду. Це тут, я думаю, все всім зрозуміло і просто. Далі давайте побалакаємо про добрива. Ще одна помилка думати, що більше добрив, більше квітів. Тож, пам'ятайте наше правило з попереднього відео про 300 ppm. Якщо ви перегодуєте орхідею, ви просто заб'єте солями її коріння. Засолений корінь не може пити, а коли орхідеї не вистачає води, вона першим ділом скидає зайві бутони, щоб вижити самої. Тож, помірність – це ваш шлях до успіху. Ще один момент, про який ми з вами часто говорили, це температурні гойдалки. Раніше вважалося, що саме різкий перепад між днем і ніччю стимулює цвітіння. Але наука не стоїть на місці. Сучасні дослідження вчених кажуть, що орхідеї важливіше не саме хитання температури, а її загальне зниження на певний період. Я зараз активно вивчаю ці дані і, до речі, проводжу свої власні спостереження. І вже колись у наступних відео сподіваюся, що з вами детально розберемо ці нові висновки. Повірте, то є чому здивуватися. Пані Наталя дуже влучно запитала про інші помилки.
А крім світла та добрив, є цілий список дрібниць, які крадуть ваші квіти. І я зараз спробую розповісти про найпоширеніші з них. По-перше, це перестановка у момент закладання нирок. Коли орхідея тільки починає ростити квітоніс, вона дуже чутлива до змін кута світла. Покрутили горщик, і рослина в стресі може зупинити розвиток бутонів. Друга причина – це низька вологість повітря. Якщо у вас працюють батареї і повітря сухе, кінчик квітконіса може просто завмерти. Рослина розуміє, що в такій пустелі вона не зможе розпустити великий каскад. Третє – це полив занадто холодною водою. Як ми вже з вами знаємо, що це закриває аквапорини, і рослина не дотримує вологи саме у той момент, коли формуються квіти. Наступна причина – це може бути навіть старий субстрат. Якщо кора перетворилася на троху, коріння не дихає, а без кисню у кореневій системі рослина ніколи не дасть пишного цвітіння. Їй би просто вижити. Ну і, мабуть, таке останнє із причин – це сусідство з фруктами. Мало хто знає, але стиглі яблука чи банани поруч з орхідеєю виділяють газ етилен, який змушує бутони обсипатися ще до розкриття. І саме про цей останній висновок я тільки читав у якоїсь літературі, але на своєму досвіді я ще не робив, не підкладував ні яблука, ні банани до орхідей, щоб проекспериментувати насчет цього. Якщо хтось вже стикався з такою причиною, будь ласка, напишіть у коментарях, чи справді це так є. І підбиваючи висновки, можна буде відповісти Наталі. Отже, ваш шлях – це правильне світло, це помірне добриво і увага до дрібниць, про які ми сьогодні поговорили. Отже, друзі, пишіть у коментарях, а яку помилку з мого списку ви помічали в себе. Можливо, ви ще стикались з помилками, про які я сьогодні не розповів. Тож, поділіться, будь ласка, щоб ми усі знали ці помилки і надалі їх не робили. І ще хочеться сказати, можна так сказати, найголовніше. Навчитися чути свою рослину. Якщо вона дала лише 2 квітки, можливо, вона просто втомилася і просить вас. Дай мені відпочити, наступного разу я покажу, на що здатна. Отже, наша любов до квітів не повинна залежати від кількості бутонів. Ми вчимося, ми експериментуємо, і кожен такий досвід робить нас справжніми майстрами. І я, в свою чергу, хочу поділитися наперед, що ще трохи часу і очікуйте, на каналі вийде відео, у якому мова буде йти про орхідеї, які я створив сам своїми руками. Мається на увазі, що я взяв 2 різних сорта фаленопсисів, я запилив один на інший, я отримав згодом насіння, потім я це насіння посіяв на поживне середовище. Через деякий час, коли протокормів було дуже багато, я розсадив їх по різним баночкам, щоб їм не було затісно.
І згодом, коли я витащив їх вже, так би мовити, на волю, на воздух, то, по-перше, вони в мене знаходилися у таких яслях, у групових посадках. Потім я їх розсаджував у окремий стаканчик, у мосі це було спочатку. І вже згодом деяких я пересадив у кору, а деякі досі знаходяться у мосі. А ще хочу сказати, що дуже велику групу таких орхідей я виставив на продаж, бо їх було дуже забагато. І ось, мабуть, у кожному великому місті в Україні є мої орхідеї. І ось прийшов час, коли перші орхідеї почали зацвітати. Перша орхідея розквітла у місті Львові. І вчора прийшла звістка, що у Кривому Розі також розквітла перша квіточка. Також у мене є інформація, що випустили у Києві, одна квітка випустила навіть аж 2 квітоноса, і ще у одної дівчини у Дніпрі також орхідея видала квітоніс. Тож дуже буде цікаво подивитися, які ж будуть квіти. У такому розведенні всі орхідеї будуть різноманітні. Вони у якихось деталях будуть, можливо, схожі одна на іншу, але цілком вони будуть кожна ексклюзивна. І в цьому і є моє захоплення – вивести нові сорта. Тож чекайте, надалі буде. А на сьогодні я хочу всім сказати дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки. Хто не підписався, звичайно підписуйтесь на канал Орхідеї вдома. Нехай ваші підвіконня завжди будуть квітучими. І не забувайте заходити на канал Орхідеї вдома знову і знову. На все добре. Бувайте!